в мене перехворів спочатку племінник, потім мама захворіла, я маму лікувала, чоловік. Я трималася до останнього, імунітет мій виявився найсильніший. Але ну, і мене ця хвороба не обминула. Знаєте, так. Думала, що я все-таки поборів вдома, вдома лікувалася. 8 днів висока температура не збивалася. І в результаті прийняли рішення з сімейним лікарем, що пора в лікарню. Приїхала з температурою 40, то зараз сижу бадьора і з вами спілкуюся. І неймовірно тішуся життю, і взагалі дякую лікарям, їхній професійності, і це правда. Але все одно я відчувала підтримку своїх друзів, які мене весь час підтримували, телефонували, казали, що все буде добре. Приходять до мене в лікарню, відвідують, ну ми як відвідують, під вікнами ось тут ми спілкуємося, так що все гаразд. З іншого боку, це напевно час для того, для таких, знаєте, переосмислення, для того, щоб зробити стоп в житті, щось подумати, чи є час поміркувати і подумати, може щось воно не просто так дається, ця хвороба в житті, хоча я взагалі така. В житті оптимістка, і через те мені воно, напевно, легше проходить. Де працюють лікарі-реаніматологи, де є, знаходяться важкі хворі, які потребують кисневої підтримки або апаратної підтримки інвазивним або неінвазивним ШВЛ. На другому поверсі у нас також підведені кисневі точки, де знаходяться пацієнти, які потребують приточної подачі кисню. На третьому-четвертому поверсі більш легші пацієнти, які не потребують кисню, але у нас є кисневі концентратори, то при потребі додаємо кисневого концентратора.